Добрий вечір. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. Телевізійні новини Миколаївщини дивіться на нашому телеканалі, на офіційному сайті телеканалу Миколаїв, на нашій сторінці у мережі Facebook. Також протягом випуску на екрані ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатися до редакції. На початку коротко про головні теми випуску. Миколаївщину відвідав президент України Петро Порошенко. Сьогодні представники громадської позиції мітингували та збирали підписи, аби Петро Порошенко не пішов на другий строк. 200 спортсменок з різних міст країни. У Миколаєві відбувся всеукраїнський турнір з художньої гімнастики. Президент України Петро Порошенко приїжджав до Миколаєва на засідання Ради регіонального розвитку. Зустріч з представниками обласної влади відбулася в обласному палаці культури. Чи дійсно це була робоча зустріч, дізнавалися кореспонденти Суспільного. Суднобудівників три. Палац культури оточила поліція. До палацу пропускають тільки по списках. Від коментарів правоохоронці відмовляються. Поліцейських була достатня кількість. Цитата прес-служби поліції. Президента перед Палацом культури зустріли живим коридором. Всередині приміщення чергує президентська охорона. Пропускають через металодетектор. Серед присутніх – голови районних рад, міст, сіл, депутати різних ланок влади, держслужбовці. Долучились представники бізнесу та потенційні інвестори. Зібралися обговорити децентралізацію. Зала повна. Після того, як зайшов президент, більше нікого не пускали. На початку виступу повідомив про звільнення Олега Гладковського, першого заступника секретаря Ради національної безпеки та оборони. Сьогодні зранку, перед відльотом до Миколаєва, я підписав указ про звільнення Олега Гладковського з посади першого заступника секретаря Ради національної безпеки та оборони. Так само його знято з посади голови міжвідомчої комісії з політики військово-технічного співробітництва та експортного контролю. Далі говорив про свої досягнення на посаді глави держави. Ми змінюємо нашу країну, ми вистояли і здобуваємо ще одну перемогу над Путіним. Перемогу в душах людей, перемоги над фейками російської інформаційної війни. Тому зміни – це також кроки до перемоги над агресором. Позитив, який сьогодні ми бачимо, це є результат однієї з найуспішніших реформ, яку я започаткував ще в 2014 році. Гроші з Києва, відно в рамках програми децентралізації, передані громадам. І там, де з'явилися гарні лідери, там, де є передана повноваження, передані гроші, передані права. Хочу всім нагадати, незважаючи на те, що за все відповідає президент, всіми грошима, правами, повноваженнями передана відповідальність. Ще низка виступів і засідання оголосили закритим. Тривало воно 2,5 години. Фотосесія з гарантом держави була, прес-підходу – ні. У нас Січ, це вся адміністративна лінія, ми не можемо цього не приховувати, що вона дійсно підтримує президента Петра Порошенка. Тому тут питання прихованої чи наявної агітації. Коли президент, а нині кандидат президента Петро Порошенка, робився приховану агітацію, ми не можемо казати, що саме це є порушенням обмеження щодо ведення агітації. Але якщо спланувати, якщо б це була явна агітація, це було б обмеженням в тому контексті, що захід був не агітаційний, захід був як консультативно-дорадчий орган президента, який був спрямований саме на чиновників. Відповідно, був задіяна ОДК, що по суті не було агітаційним заходом. Тому ми можемо сказати, що якби то був захід, повинна була б оренда, повинна була сплачена все з виборчого фонду. І відповідно ми як спостерігали з точки зору розповсюдження якоїсь передвиборної агітації, яка була відсутня. І явної агітації, як такої, не було зафіксовано. Відповідно, прихована агітація, вона є скрізь, як і від всіх чиновників, так і від самого Петра Порошенка. Далі Петро Порошенко поїхав до Южноукраїнська, де була анонсована зустріч з городянами на центральній площі міста.
Олександр Гордієнко, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. На розі вулиць Соборної та проспекту Центрального відбувся мітинг громадської позиції. Збирали підписи, аби Петро Порошенко не пішов на другий строк. В Україні виник великий скандал, коли президент з одного боку постійно піариться, каже армія, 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 а з іншого боку його найближчий бізнес-партнер, особа, яка призначена їм на посаду першого заступника секретаря РНБО Гладковський, в минулому Свинарчук. Він призначений Порошенка, він опікується оборонним комплексом і він покриває мародерство в армії. Для того, щоб задівати Порошенка, зрозуміло, їм потрібна тема. Тема – це одне з розслідувань журналістів якраз стосовно Гладковського. От і все. Це звичайна технологія, яка з якою намагаються дещо підвищитись, дійти до рейтингу Порошенка. Анатолій Чаурський проходив повз мітингу. Говорить, поставив свій підпис, адже президент його не влаштовує. Я був сторонником його. Моє мнення. Моя думка така, зовнішня політика його мені подобалась, а внутрішня політика, я багато чому йому пробачав. Ось вже останні місяці 3-4 прийняв рішення, що це не годиться так, хоча й за нього голосував. Мітинг тривав до 14:30. Станом на 12-ту годину було зібрано 61 підпис. Поряд встановили агітаційні палатки Петра Порошенка. В одній з них для агітаторів готували каву. Генератор для електроенергії забезпечили співробітники Державної служби з надзвичайних ситуацій. Агітатори від Анатолія Гриценка викликали поліцію. Це заява про скоєння злочину виборчого законодавства. І сьогодні мова йде про те, що відділ поліції має дати, і слідство має дати відповідну правову оцінку цієї заяві. А ми з свого боку, звичайно, будемо ще писати і звертатися в ЦВК, в окружну виборчу комісію стосовно цих порушень. Співробітники Державної служби надзвичайних ситуацій говорять, що запит на постачання електроенергії дав департамент житлово-комунального господарства Миколаївської міськради. Наша була задача, Наша задача була в тому, аби забезпечити підключення, тобто дати розетку. Хто до неї підключився, ми не вказуємо. Прізвище директора департаменту, котрий дав доручення, Сергій Коренев. По суті, це більше можна назвати проколом, тому що використання, так мовити, своїх владних повноважень щодо саме передвиборчої агітації у нас заборонено. Відповідно, тут питання треба розібратися. Тобто, чому саме поставляли ці каву саме агітаторам. Агітаційний захід, агітаційні палатки – це трохи інша робота. Все ж таки президент виконує свої обов'язки відповідно до Конституції. Відповідно, він приїжджав як в статусі президента на перший захід. Тому саме це можна розцінити як все ж таки порушення обмежень щодо ведення передвиборчої агітації в контексті задіяння і саме задіяння своїх владних, тобто повноважень щодо саме піднесення кави саме агітатором. Поліція відмовилась розмовляти із журналістами. Так, ми відмовляємось. Вибачте, будь ласка. Євгенія Голубова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївському центральному районному суді продовжилось судове засідання стосовно трьох жителів Одеси, підозрюваних у грабежі та вбивстві жительки Миколаєва на Аляуцькому узвозі. Під час засідання розглядали письмові докази. Судове засідання порушується відповідним протоколом розгляду кримінального провадження, внесення до єдиного реєстру судових розслідувань за номером 120/371/504/1450 від 1.08.2018 року. На судовому засіданні розглядали письмові докази, представлені прокурором. Акти лабораторних досліджень, ухвали та заяви суду, протоколи огляду трупу та протоколи оглядів місця події. По марті до підсохшої крови трупне закляніння відсутнє, трупні плями біло-фіолетового кольору розташовані в області спини та задніх поверхень кінцівок. Адвокат Степан Бабчук, який виступає за сторону захисту, звернувся до суду із проханням виключити з розряду доказів протоколи огляду. Я хочу зрозуміти, це був протокол осмотру місця події або все-таки протокол обшуку. Якщо це був протокол обшуку, я хочу спитати у прокурора,
чи є належна ухвала, яка легалізувала процес проведення цього обшуку. Якщо такого документу нема, то я вважаю цей процесуальний документ неналежним процесуальним доказом та виключити його із резерву доказів. Шановний захисник, як ви звернули увагу, перед тим, як було оголошено протокол огляду місця події, було зачитано заяву про дозвіл на проникнення та огляду володіння особи. На підставі вказаної заяви було проведено огляд, в ході якого було і встановлено особисті речі потерпілої Щербан. Все інше я вже поясняв, яке не має доказового значення. Про який обшук ви говорите, я не розумію, його не проводили, і я вам вже пояснив, що на підставі заяви було проведено вказаний огляд. Виключити його із розгляду доказів. В зв'язку з тим, що прокурор намагається підмінити поняття, фактично було проведено обшук, а не огляд місця події. Якщо було повідомлено, що саме в цій квартирі трапилася якась пригода, кримінальна, адміністративна чи інша, я б зрозумів дії прокурора або слідчого. В зв'язку з тим, що там нема повідомлення навіть в матеріалах кримінального провадження про те, що там щось сталося, я вважаю, що це протокол обшуку, він оформлений неналежним чином та з порушенням кримінального процесуального кодексу. Щодо заявленого захисником обшуком Степаном Ярославовичем про визнання неналежним та недопустимим вказаного доказу, його було оголошено, досліджено, оцінку суд надасть на радчій кімнаті при постановленні остаточного рішення за результатом розгляду вказаного кримінального провадження. Також були представлені відеозаписи з камер відеоспостереження, на яких видно автомобіль Volkswagen затриманого 26-річного Артура Вацмана. Після 9.07 він проїжджає повз міст, виїжджає на вулицю Велика Москва міста Миколаєва. Зараз він буде проїжджати, попереду його проїжджала Mitsubishi Pajero, чорна Polaris, зараз буде. Був вже. Зараз має їхати Volkswagen Touareg. Я вважаю, що ці докази, відеозаписи зібрані з порушенням кримінального процесуального законодавства, не в спосіб встановлений цим кримінальним процесуальним законодавством, тому їх неможливо вважати речовими доказами, то прошу їх визнати неналежними доказами та виключити із ряду доказів про вказане кримінальне провадження. Особам досліджено відеофайли, відповідно до яких обвинувачені на автомобілі Volkswagen Touareg приїздили до міста Миколаєва, а також наступного дня вказаний автомобіль направлявся в бік міста Одеса. Маршрут на відеофайлах був зображений саме в'їзд міста Миколаїв через Вароварівський міст, а також поверталися вони також через вказане місто. Під час засідання розглянули відеозаписи з обшуків за місцем проживання підозрюваної Єлизавети Семирикової. Дайте мені слово висказати, я мати, я потерпівша. Ви не розумієте, яка вона грала боль? Мене серце не виробляє, вона могла припатити та серце. Ну як це так? Будь на місці, вбивали дитину, вона знімала це золото. Мені обіграв, казали оці Тарінівського чи району. Каже, це не вбивство було, так вбиває животне, а це людину. Це така людина, що потерпіла море, кров на власне фонтану виливалося, та й місце все в крові. І вона стояла там, вона була, і був той Іван. Вони знімали золото. Вони держали не до дитини, руки чорні всі були. Ви адвокат? Ви можете своєю потерпілою, яка не юристом, роз'яснити, що є поняття клопотань і емоції, емоції судових дебатів? Будь ласка, зробіть функцію прокуратури. Справу відклали до 19 березня 2019 року на 10-ту годину. Судді Сергій Медюк, Іван Дірко та Світлана Скрипченка продовжують розгляд доказів. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Нагадаємо, 1 серпня 2018 року троє осіб на березі річки Інгул напали на 35-річну жінку. Забрали її золоті прикраси та мобільний телефон. Потім один із них кілька разів ударив жінку по голові. Від отриманих тілесних ушкоджень вона померла на місці. В скоєнні злочину звинувачують Артура Вацмана, Івана Пігорева та Єлизавету Семирикову. Усі троє з Одеси. Цими вихідними в Миколаєві відбувся всеукраїнський турнір з художньої гімнастики «Шлях до зірок». Змагались, приїхали понад 200 спортсменок з різних міст країни.
Всеукраїнський турнір з художньої гімнастики в Миколаєві відбувається вперше. Протягом 2 та 3 березня дівчата змагали в спортивній залі Чорноморського національного університету імені Петра Могили. Турнір відбувся саме на території центрального району, оскільки стояв вибір щодо декількох локацій. Тому дякую і ректорові за те, що погодився прийняти цей турнір. І організаційно допомагали, і на кожному етапі докладали максимум зусиль для того, щоб цей турнір відбувся. Лілія Дратман – головна суддя змагань та президентка Федерації художньої гімнастики Миколаївської області, розповідає про учасниць. У нас на змагання приїхали 270 учасниць із 10 міст України, 19 команд. Одеса, Рівне, Херсон, Миколаїв, Запоріжжя, Київ. І так в них по декілька команд із різних спортивних школ та клубів. Також присутні місто Бендери, Придністров'я. Тому ми, мабуть, наслідуючий рік можемо бути міжнародним, а не всеукраїнським турніром. Лілія Дратман розповіла, найстарша учасниця всеукраїнського турніру 2002 року народження, а от наймолодшим – 5 років. Одна з них – Поліна Василенко з Нової Каховки. Дівчинка виборола 2 та 1 місця у різних номінаціях. Говорить про свою мрію. Я вмію бути гімнасткою. Вона займається вже 2 рік в нашій школі, і сьогодні вона виборола 2 медалі – за 2 місце і за 1 місце за вправу з обручем. Це для нас перемога, бо дуже мало дітей займаються спортом, гімнастикою в такому малому віці. В кожному віці спортсменки виступали в 4 категоріях – від легкої до важкої «це». А це Івана Скарлат, дівчині 13. Вона миколаївчанка та вихованка дитячо-юнацької спортивної школи номер 3. В художній гімнастиці з 4 років. Розповідає, майстерність відточує 7 днів на тиждень по 3-4 години на день. Її професійність, каже Івана, відзначили на чемпіонаті світу. На чемпіонаті світу у Ірини Дерюгіної, але не я виступала, але я виступала показовий виступ на гран-прі. І ось там мене відзначили, мене вибрали із сотень учасниць, і я прийшла на ці змагання і виступила цей показовий виступ. Аліна Пустова – мати спортсменки з Херсонщини. Розповідає, що тренування забирають багато часу. Тяжко поєднувати навчання, поєднувати тренування. Ми тренуємося кожен день по 3 години. У нас вихідні тільки субота і неділя, і то не завжди. Це тут тяжко як і для мами, так і для самої спортсменки. Знаходиться в такому от дуже графіку. А от Юлія Бондарчук, учасниця з Одеси, перед змаганнями тренується не лише сама, а й допомагає молодшим дівчатам з команди. Я тренуюсь сама. Я треную зараз сама і треную маленьких дівчат, тому що наш тренер зараз не може, адже вона одна з суддів. Нагороджували переможниць медалями, грамотами та цінними подарунками. Організатор всеукраїнського турніру з художньої гімнастики та президентка спортивного клубу «Персея» Олена Равіна ділиться планами на майбутнє. На осінь. Вже цього року це буде трошки інше, назва буде турніру інша, але це поки що секрет. Значить, плануємо не тільки на осінь турнір, але ще й плануємо в нас плани на наступний рік. Цей самий час зробити цей турнір вже не першим всеукраїнським, а другим. Зробити це традицією навесні, кожної весни у Миколаєві проводити турнір з художньої гімнастики. Катерина Балєєва, Юлія Кузькова, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому я з вами прощаюся, бажаю вам мирного вечора, побачимось.